Як стягнути матеріальну шкоду? З цим є теж, скажімо, певна проблема, оскільки, ну, за загальним правилом, у випадку, якщо працівник вчинив певну дію, якісь невиконання трудових обов'язків, внаслідок яких з'явилася якась шкода, то ви маєте право відшкодування, але не більше середньомісячного заробітку з працівника. Це є певна проблема, оскільки буває таке, що цивільна там відповідальність працівника вона ніде не передбачена. Працівник просто працює, скажімо, наніс вам великі збитки, але фактично ви там відшкодувати нормальним чином шкоду не можете. Для цього законодавець передбачив, скажімо, випадки, вони є спеціалізовані, коли працівник несе повну матеріальну відповідальність. Це коли укладено письмовий договір про повну матеріальну відповідальність, майно було одержано працівником під звіт, вчинено кримінальне правопорушення, працівник був у нетверезому стані, недостача умисне знищення або умисне зіпсуття матеріалів, випадки визначені окремо закону, шкода завдана не при виконанні трудових обов'язків, особа винна в незаконному звільненні або переведенні працівника, керівник винний у несвоєчасній виплаті заробітної плати понад 1 місяць і недостача знищення або пошкодження обладнання та засобів наданих працівнику для дистанційної роботи. От є 10, скажімо, таких випадків, коли є повна матеріальна відповідальність. Це коли ви маєте право фактично заявляти до працівника там позов про стягнення всієї, скажімо, матеріальної відповідальності за певне незаконні або навіть незаконні, або певне недотримання з виконання своїх трудових обов'язків.